У дитячому містечку Казка з'явився новий арт-об'єкт – поличка букросінгу. Відтепер маленькі відвідувачі парку не лише бавитимуться на різноманітних атракціонах, а й зможуть почитати книгу на свіжому повітрі. Віднедавна буккросинг, популярний громадський літературний рух, дістався і Миколаєва. Спершу відкриту книжкову полицю для дорослих читачів було встановлено біля будинку офіцерів флоту. А нині ініціатори проєкту вирішили приділити увагу і найменшим миколаївцям та сумістити приємне з корисним, встановивши поличку з дитячими книгами на території містечка Казка. Я на самом деле сама не раз видела бабушек и родителей, которые сидят на скамейках и читают детям. В связи с тем, что культура чтения в наш цифровой век уменьшается, я надеюсь, что это будет вдохновлять и упрощать эту процедуру, чтобы днем снова родители вслух без аудиокниг или компьютерных игр читали детям. Директор дитячого містечка Казка Юрій Любаров також задоволений появою нового арт-об'єкту. Вважає, що це додасть парку певного шарму та розширить і без того чималий перелік дитячих задоволень. Сказка – это парк, да? Это вот такой парк развлечений, парк игр, чтобы в этом игровом парке было много вот таких маленьких развлечений вместе с большими аттракционами, вместе с планетарием, который у нас есть. Вот, что появляются вот такие, что здесь дети могут книжку взять, там они смогут порисовать. Через неделю, надеюсь, все будет нормально, мы поставим еще пианино уличное, сейчас это модно. Громадські активісти відразу ж заповнили дитячу поличку буккросингу книгами та іграшками. Долучилась до акції і наша знімальна група з повістю про простоквашинських робінзонів. А ще на поличці з'явились кольорові олівці та папір, тож малеча зможе не лише почитати, а й помалювати. Володимир Лисюк, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.